Ну, давайте ж на цю тему поговоримо з Іваном Федоровим. Він з нами на зв'язку, міський голова Мелітополю. Пане Іване, я вас вітаю, доброго ранку. Так, доброго ранку. Так, підтягну інформацію з понеділка, яка залетіла і збентежила багатьох. У Мелітополь завезли масовку, аби зняти ролик про підтримку окупантів для російських ЗМІ. Розкажіть, що вам про це відомо, як все відбувається, оці постановки, чи допускають туди місцевих до цих постановок, і чи намагаються якось люди протистояти. Я розумію, в окупації це майже неможливо. Два дні вже ми спостерігаємо за такими масовими зйомками чергового серіалу для пропагандистських засобів масової інформації. Перше, це провели форум якийсь, на якомусь шалена людина з глузду з'їхавши, підписала указ про те, що Запорізька область виходить зі складу України. І в цій залі було присутнє 600 людей. І знаковим є те, що в Мелітополі вони не змогли зібрати 600 людей, які підтримують Росію, тож звезли її з усієї частини тимчасово окупованої Запорізької області. Це чітко свідчить про підтримку Російської Федерації на нашій тимчасово окупованій території. А з вчорашнього дня по місту Мелітополя розпочав їздити автобус з минулого, в якому сидять люди з минулого, здебільшого люди старшого покоління, які курсують по різним районам міста Мелітополя, виходять, становляться в чергу, знімають пропагандистські для пропагандистських засобів масової інформації картинку про те, як вони люблять Росію, сідають в автобус з минулого, знову ж таки, і кудись від'їжджають. Але слід також зазначити наступне про те, що сьогоднішня ніч, це була вже третя поспіль, пекельна ніч для ворогів на території нашого тимчасово окупованого Мелітополя. І в цю ніч було пошкоджено, зруйновано штаб Єдиної Росії на території міста Мелітополя, в якому і був безпосередньо штаб проведення референдуму в тому числі. І сьогодні є чітка заява сил супротиву, які працюють на території міста Мелітополя, і партизанів, що всіх причепних до організації референдуму буде знищено або ліквідовано. Це вже говорить не лише про приїжджих гастрольорів на території нашого Мелітополя, а й про колаборантів, які погодились приймати участь у протизаконних діях по організації референдуму. От, власне, хочеться трошки деталей з приводу цього замаху на членів комісії з підготовки референдуму. Які наслідки, можливо, вам відомо? На жаль, деталі ми зараз ще не знаємо, тому що це відбулося вчора в пів на 11 вечора. В центрі міста знаходиться цей штаб, в одному з торгівельних центрів, штаб Єдиної Росії. І вже є фото руйнувань, але, на жаль, по ще не підтвердженій інформації попередили заздалегідь. І звідки дізнали заздалегідь учасники цього штабу, і тому там вже в цю добу нікого не було. Але зазвичай в цю добу ще там бувають їх гауляйтери основні. Якісь вже гуляють. Якісь уже версії висунули російські ЗМІ на цей рахунок? Російських ЗМІ ще не бачили, а є, вже чітко є інформація, що це сили супротиву, які працюють на території міста Мелітополь, за нашою інформацією. Зрозуміло. Пане Іване, я от згадую дуже бентежний березень для всіх українців. Для вас він відобразився у вашому житті, я впевнений, також запам'ятався на все життя. Ви провели 7 годин в полоні. На жаль, не годин. Не годин, 7 днів навіть, да? Ну от, ви зазнали психологічного тиску, як заявляли раніше. І от хочеться від вас дізнатися, від людини, яка на собі перенесла ці всі емоції. Як може зараз от в окупованому Мелітополі, взагалі на окупованій території, російська от ця путінська навала впливати якраз на місцеве населення, от саме психологічно? Які вони застосовують от саме методи? Ну, давайте візьмемо з останніх. Ну, перш за все, викрадене нікуди не зникло. Це їх масова практика, яку вони застосовують сьогодні на території тимчасової окупації. Перш за все, вони масово викрадають людей, всі, хто не тільки в голос говорить про підтримку України, а хто думає добре про Україну, вже їх вкрадають. А чотири дні тому була заява в їх пропагандистських засобах масової інформації, що вони хочуть на території Запорізької області утворити такий локальний ГУЛАГ, де розстрілювати і застосовувати тортури до всіх тих, хто не згодні з російською пропагандою та з російською ідеєю. І почати вони хочуть з вчителів, щоб ця категорія людей не заважала їм організовувати освітній процес за російськими програмами. І ми ж чітко розуміємо, що це перш за все психологічний тиск, але так як ці люди скажені,
Я, на жаль, не здивуюся, якщо вони зроблять декілька подібних публічних заходів, тому що ми чітко розуміємо, що для них життя цивільних людей нічого не вартує, і вони можуть це дійсно робити. Дякуємо вам, пане Іване, і взагалі хочу додати, що вами пишається вся Україна. Іван Федоров був Дякую вам. З нами на зв'язку, міський голова Мелітополя.